Вулиця Богдана Хмельницького – одна з доріг з найбільш інтенсивним рухом. Попри загальний задовільний стан, а вона й досі зі щебеневим покриттям, її доводиться двічі на рік підсипати та вирівнювати. А це додаткові видатки селищної скарбниці, тому суцільне асфальтування – найкращий варіант забути про цей напрямок бодай на кілька років. Подібна ситуація і на вулиці Шевченка, яку переважно облюбували школярі та батьки зі своїми дітьми. Гравійно-щебеневі дороги, їх потрібно кожен рік хоча б 2-3 рази ремонтувати, робити поточні ремонти. І пройшло вже 12 років, а вибрано ці вулиці. Великий Бичків ділиться на дві частини, Шопурка його поділяє на Малий і Великий Бичків. То депутатами було вирішено, щоб перша вулиця Покровська і вулиця Богдана Хмельницького, які підходять до церкви, а в Великому Бичкові до церкви підходить вулиця Шевченка. Віднайти щороку кошти на розгалужену мережу доріг для селищного очільника – справжній головний біль. Позаяк Великий Бичків розкинувся на площу понад 50 квадратних кілометрів, тому врахувати одразу побажання всіх не виходить. У Великому Бичкові протяжність доріг 65 кілометрів, а вулиць 85. 65 кілометрів – це серйозна мережа, і ці перші дві вулиці, які комунальної власності, що будуть з твердим покриттям. Звичайно, хотілося б, щоб всі вулиці були з твердим покриттям. Селищний очільник каже, грошей на заплановане не знайшли б і цього разу. Нагадаємо, уряд виділив субвенцію для Тячівського та Рахівського районів на звернення народного депутата Василя Петьовки у червні цього року. Частина субвенції спрямована і на Великобичківську селищну раду. Мешканці нашого селища звернулися до Василя Васильовича, щоб посприяв у асфальтуванні доріг комунальної власності нашого селища. Завдяки його старанням нам було виділено 1 мільйон 600 тисяч гривень. Відповідна комісія вже працює над проектом ремонту. Загалом асфальтом покриють біля 2 кілометрів на обох вулицях. Цьому неабияк радіють в першу чергу тутешні, зокрема і пані Катерина, яка переїхала в селище з Київщини. Так, як і скрізь, є свої нюанси, є свої проблеми, але я сподіваюся, що всі ті проблеми, які ми бачимо на сьогоднішній день в інфраструктурі, вони можуть бути вирішені. І я думаю, що, як завжди, всі ці питання опираються лише в бюджет, в кошти. А якщо будуть заасфальтовані дороги, то це великий плюс, тому що, чесно скажу, я як мама, яка виховує дитиночку, якій 4 місяці, з візочком їхати дуже важко. До роботи повинні приступити вже за кілька днів. Зокрема, буде відновлено основу дороги, аби новий асфальт прослужив довше.